Вітаю, шановне товариство. Сьогодні нашою гостею в проєктах «Знаках часу» від Центру Шептицького Українського католицького університету Любов Морозова, музикознавиця і художня керівниця Київського симфонічного оркестру. Пані Люба, вітаю. Пані Юрій, вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про це фото, яке у вас є позаду. Де ви зараз знаходитеся? Я зараз передаю вам привіт з католицького монастиря, з більш ніж 900-літньою історією. Це Баварія, він називається Оксенхаузен. І, знаєте, тут така розкіш, надзвичайно красиве саме приміщення, величезне, з величезним красивим двориком, а що дуже приємно, що німці, власне, зробили з цим приміщенням. Тут є поруч працююча церква, так само неймовірної краси, вона зараз у бароковому стилі. А сам монастир Оксенхаузена відданий під музичну академію. Вже 35 років поспіль тут проходять майстер-класи та різні інші відвідини талановитими молодими музикантами. І як мені сказало керівництво Оксенхаузена, за рік вони мають приблизно 12 тисяч молодих музикантів, які проходять тут різні навчання. Тож це така мекка для молодих оркестрантів. А це мекка, власне, яких саме оркестрантів? Тут сюди приїздять молоді оркестри, абсолютно різні. Тобто підтримуються різні напрямки від класики до джазу і до поп-музики. Тут достатньо цікаві колективи. От ми знаходимося тут трохи більше тижня. Я вже бачила кілька різних оркестрів, слухала їх, молодіжні оркестри. І з ними займаються т'ютори, а потім після цього музиканти показують, що власне вони встигли за цей тиждень або два зробити. І це завжди дуже цікаво, і мені дуже подобається цей свіжий вітер, який приносить молодь. І, власне, коли ти знаходишся в такому храмі, наразі храмі мистецтва, де просто навіть їдальня, вона в дивовижних витворах мистецтва, в чудових барокових розписах, позолоті, і ніхто не боїться того, що щось може бути зіпсованим, бо то, власне, є культура. Тобто людина має бути в цій красі, а краса має працювати для людини. Це не музей, це жива історія. Оце неймовірно захоплює, коли ти себе відчуваєш частиною історії, і коли ти відчуваєш оцю пошану, але без музейності, без архівації того, що було до тебе, а з подовженим життям. Пані Люба, цитуючи вас, як я розумію, в квітні місяці ще ви вирушили в концертний тур з розумінням того, що важливо не тільки військовий, так, але, напевно, і культурний внесок української спільноти в протистоянні цій військовій, російській військовій агресії. Розкажіть, як готувався цей тур? Він називається Voice of Ukraine. Так, він триває, як я розумію, безперервно з квітня місяця. Вам було даний дозвіл Міністерством оборони, Міністерством культури, інформаційної політики, так, і ви полишили рідний Київ і вирушили в тур Європи. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про цей тур і як він готувався. Ви все абсолютно вірно сказали. Ми дійсно вирушили на початку квітня, це було 9 квітня, коли ми виїхали з України. Можна сказати, що багато в чому це рішення було спонтанним.
Тому що за перші 40 днів війни ми усвідомили, що оркестр ми зараз не можемо зібрати. Я скажу, що зараз те приміщення, в якому у нас була база, це стратегічний об'єкт, і там знаходяться казарми, тобто у нас просто фактично немає приміщення взагалі для того, щоб збирати оркестр. Так само у нас зараз практично немає бюджету, тобто є якийсь дуже урізаний, але говорити там про 40 євро як про зарплату, це смішно. І найголовніше, ми зрозуміли, що музиканти роз'їжджаються, зрозуміли, що в більш безпечні місця України або дівчата виїздили за кордон, і що ми просто втрачаємо оркестр в той момент, коли конче необхідно просувати українське мистецтво і говорити про Україну, говорити голосно. І тоді наша агенція Кадешміт, німецька, з якою ми мали розпочати тур аж восени, і яка, в принципі, німці ніколи не планують за короткий термін, тобто мінімум це півроку для того, щоб зробити гарний цілісний тур. Вони за 3 тижні нам зорганізували 7 концертів за 7 днів у найкращих, найпрестижніших залах Німеччини, після чого ми ще додали 2 концерти у Польщі, завдяки тому, що Польща нас дуже потужно підтримала, надавши базу для репетицій, так само надавши можливість виступити з 2 концертами у Варшавській філармонії і у філармонії в Лодзі. Таким чином ми розпочали з Польщі, потім приїхали сюди, і за 7 днів ми відвідали такі зали, як Іван Каус, як Берліна Філармоніка, як Ельб Філармоні та інші величезні зали, які є мрією для будь-якого оркестру. І хочу наголосити на тому, що 2 такі зали були повністю викуплені, sold out. Це була Берлінська філармонія і Ельб Філармоні. Теж як ми грали і що ми грали, зустріло величезну підтримку німецької публіки. Тобто, я можу сказати, що підтримки нас як нації, це була дуже сильна підтримка українського мистецтва. І, зокрема, ми мали численну кількість інтерв'ю. Ми зараз порахували, що на цей момент у нас вже більше 200 оригінальних дописів про оркестр. І включно з новинними випусками, ми були по всіх центральних каналах країни, нас пізнавали на вулиці, і, власне, досі, коли я знайомлюся з людьми, то мені кажуть, що вони мене бачили по телевізору і пам'ятають, хто я. Тобто таку увагу до оркестру, принаймні наші піар-менеджери, які звідси, вони не пам'ятають за всю історію своєї роботи. І зрозуміло, що чим це все спричинено, зрозуміло, що зараз увага до України величезна. Але так само можу сказати, що у нас не розчарувалися. Це дуже важливо, що ці концерти, вони ще більше, власне, піднімають авторитет України у світі. Тому що люди чують цю музику і запитують, чому так довго ми не чули цієї музики, нічого про неї не знали, адже вона прекрасна. І ось це мене тішить якнайбільше. Пані Люба, у нас дуже часто, по-перше, є велика щодо перейменування чи дерусифікації топоніміки в Україні. Також є велика дискусія щодо використання російської культури як елементу пропаганди. Зараз в мене є враження, що якраз є добрий час побачити, як працює культура, побачити, як працює культура і з одного, і з іншого боку, в чому є цінність, важливість культури. Якщо би коротко, чи можна вас попросити проговорити важливість української культури не тільки як маркеру ідентичності, але як маркеру культурної дипломатії
і маркеру представлення, хто ми є, і того голосу, яким ми можемо, культури як голосу, яким ми можемо говорити в світі, аби бути почутими. В чому є її якби фундаментальна вартість культури? Я би говорила про те, що українська культура є частиною цієї чудової мозаїки Європи, без якої Європа не має свою цілісність. І культура це дуже наочно демонструє, як за рахунок тих митців, які жили і творили в Україні, так і за рахунок тих митців, які виїхали, творили за кордоном і стали частиною інших культур. Але сьогодні ми мусимо говорити саме про тих митців, які жили і працювали в Україні, саме тому, що саме вони, їхня творчість була пригноблена, саме тому, що їхня творчість піддавалася репресіям, і саме тому, що зараз, коли російської культури було так багато, ми дуже хочемо показати, що наша культура не була низькою культурою порівняно, так би мовити, з високою культурою Росії. Що тут немає поняття високого і низького, що українська культура і українська музика, зокрема, це така ж складова європейської культури, яку не соромно ставити поруч з найкращими творами мистецтва. Тому, коли ми, наприклад, в одному концерті поєднуємо Бетховена і Лятошинського, ні в кого немає питання, а чому ця музика звучить поруч. Більше того, я можу сказати, що, наприклад, третя симфонія Лятошинського, яка була репресована в радянський час, і яку ми зараз граємо в оригінальній версії з трагічним фіналом, твір 51-го року, присвячений Другій світовій війні, вона не лише є надзвичайно актуальна сьогодні, але вона вражає людей, вона неймовірно вражає. І я от маю надію, що після того, як ця музика буде почутою в різних виконаннях тут та в інших країнах, коли в нас з'явиться багато записів цих творів, як цієї конкретно симфонії, так і інших симфоній Лятошинського, Ревуцького та інших авторів, тоді нарешті закордонні оркестри можуть взятися так само за цю літературу, бо, власне, оцей бар'єр перед тим, що воно є занадто локальним і що нам важко це пізнати, і це якась інша культура, скажімо, така екзотика, орієнталізм. А мені здається, що цей бар'єр потихеньку зникає і можна сподіватися на те, що цей репертуар так само увійде до репертуару західних оркестрів. Перепрошую. Коли ви давали інтерв'ю, ви сказали, що ви багато інтерв'ю давали. Що вас найчастіше питали журналісти? Що їх найчастіше і найбільше цікавило в цей час? Були достатньо стандартні запитання щодо того, як був організований тур, як ми виїхали, що ми граємо, чому саме таким чином підібрана програма. Але так само було дуже багато запитань щодо кенселінгу російської культури. І навіть окремі інтерв'ю, які намагалися присвятити цьому. Мене вражало, власне, в цьому те, що нас, замість того, щоб запитувати про наші шедеври, починають розпитувати, тобто це інколи були по півгодини, про те, чому ми не любимо Чайковського. І всі спроби переконати, що ми любимо Чайковського, але не в тому справа, вони, власне, не були зрозумілі. Тобто я, на щастя, зустріла достатньо багато адекватних критиків, які от після 2 хвилин пояснень сказали все, немає питань, ми зрозуміли, чому ви це робите. Але загалом в Німеччині ситуація така, що вони з цією культурою жили, вони її люблять, вони від неї відмовлятися не хочуть. І без нашої якоїсь згуртованої реакції, без наших чітких меседжей, навряд чи щось зміниться. Причому ці меседжі мають бути не радикальні,
Я би взагалі відмовилася від слова «кенселінг», тому що воно, ну, таке достатньо жорстке. Я їх намагаюся переключити на слово «брейк» і сказати, що просто цю культуру треба поставити на паузу. Вона чудова, вона прекрасна, але зараз ви маєте почути інший голос. І ніхто не забороняє грати Чайковського, ніхто не забороняє його слухати. Але ви маєте розуміти, який сенс, яку силову нагрузку за останній час здобула ця музика. І, на жаль, вона невід'ємна від того, чим є сьогодні Чайковський. І держава-агресор це чудово розуміє і продовжує працювати, просуваючи Чайковського так само, як свою зброю. Розкажіть, що, будь ласка, нам, як був збудована, як ви будували програму, і що ви виконували, і як були збудовані ці концерти? Чи ви поєднували українську і іноземну музику? Як це сприймалося? У нас основний акцент був зроблений на українській музиці, і ми її будували, так би мовити, від парку юрського періоду української музики і до наших днів. Тобто я маю на увазі першу українську симфонію. Це симфонія в до мажорі Максима Березовського, яка була написана на початку 1770-х років і яка фігурує в російських ресурсах як перша руська симфонія. Власне, ми всюди писали про те, чому вона є українською, і грали її, виконували. Так само ми робили акцент на творах 20-го століття, на симфонічній творчості. Це був Лятошинський, якого я вже згадувала. Нікуди ми, звісно, не могли подітися від мелодії Мирослава Михайловича Скорика, бо це насправді той момент, який потрібен так само, як потрібен український гімн. Тобто національний гімн ми грали після кожного концерту і продовжуємо грати. У нас от кілька днів тому був вже 18-й концерт нашого туру. Це був концерт під Сінгхаузен. Скорик, власне, який звучав впродовж першої частини туру, він викликав ті емоції, які, я вважаю, що зараз дуже важко нам висловлювати через те, що доводиться тримати себе під контролем, доводиться бути сильним і рішучим. І от мелодія Скорика, вона якраз дає ці, перепрошую, психотерапевтичні, ту можливість психотерапевтично якось відчути себе, відчути себе українцем, поплакати іноді це потрібно. І відчути цю згуртованість. На наших концертах було багато українців, які потім дуже дякували за таку от можливість почути своє і почути те, що тут є наш голос. Музика, власне, представляє цей голос. І ще в нас у програмі є камерна симфонія, швидше симфонія для струнних номер 4. Також нашого сучасника це Євген Станкович, але це твір 1977 року, і він давно вже не виконувався. Ми його взяли до програми. Він достатньо складний для сприйняття, але мені здається, що сьогодні треба слухати і складну музику в тому числі, бо ми, власне, говоримо про складні речі, і ми не мусимо, як українці, бути аж настільки простими і виходити за межі вишиванок і простих пісень. Ми складна нація, і це теж важливо розуміти. Так. Я собі згадую, вислів, здається, Пушкіна про те, що поезія повинна бути глуповата, і мене завжди трохи особисто мене підтратовував. Трохи наївне, звісно, питання, і підозрюю, що воно досить риторичне.
Чи впізнавали щось європейці з української музики? Боюся, що це просто похитати головою, я розумію. Ми мало працювали ці 30 років, та, слід визнати. А що ви грали поряд з Лятошинським, ну і Станковичем? Це доволі складна, непроста музика. Що ви грали поруч з цими складними, насправді, українцями? У нас були твори Шосона, а після того твори Бетховена. Бетховена ми вже грали у Баварії, це був його другий скрипковий романс. І це була його восьма симфонія. Це от наша така спроба була на останньому концерті. Безумовно, грати Бетховена у Німеччині – це важко і це відповідально. Але з іншого боку, не грати німецьку музику тут – це теж невірно. Тому що ну, це як з мовою, власне. Можливо, ми не настільки добре володіємо німецькою мовою, і можливо, легше було б щось говорити англійською, але от я бачу тут, коли навіть з моїм там А2 у німецькій, коли я починаю говорити німецькою, ти бачиш одразу абсолютно інше ставлення до тебе, тому що ти намагаєшся увійти в культуру і показати, що для тебе ця культура і ця мова є важливою. От. І тому я вважаю, що Бетховен, незважаючи на те, що ми українці, мають вивчати в наших програмах, як і інші, наразі німецькі композитори, а далі, якщо це будуть інші країни, то мені би дуже хотілося, щоб це були такі місточки між Україною та іншими країнами. Угу. Ну, оскільки культура загалом поєднує, ну, це є універсальна мова, якою ми можемо справді звертатися. Ну, а з іншого боку, дуже важливо, напевно, говорити мовою, яка є зрозумілою, навіть якщо не говорити те, що автоматично хочуть почути, та, чи що є комфортно почути. Наскільки вас склалося враження, що культура може бути використана як інструмент дипломатії? І наскільки у вас є зараз добрий цей досвід? Наскільки вас сприймали не тільки як концертуючих музикантів, але, власне, як представників України? І яке ваше враження від цього? Наскільки це є ефективно? Я би сказала, що це надзвичайно ефективно, і, на жаль, українське керівництво це недооцінює, як і недооцінювало. Тобто у нас це фактично такий волонтерський тур, який потрібен нам першочергово. На жаль, підтримки міністерства у нас майже немає. Це наша така ініціатива, яка дуже важлива тут, і тут наші міністри, з якими ми зустрічаємося тут, вони потім розповідають нашому міністерству і дякують за Київський симфонічний оркестр. Спочатку це був міністр Польщі, який відвідав Бучу і в складі делегації говорив про виступ нашого оркестру в Варшаві. Він, власне, у нас був не лише на концерті, він був на репетиціях у нас. А після того так само міністр культури Німеччини звертався з подякою за те, що ми тут робимо. Тобто це все робиться, і це очевидно для найвищих ланок німецького суспільства. Так само хочу сказати, що коли ми були у Берліні та виступали у Берліні філармоніка, у нас була зустріч з віце-президенткою Бундестагу. Нас на неї запрошували саме в той час, коли було засідання щодо надання важкого озброєння. І це була дуже змістовна розмова з оркестром. Було відчутно, що у Бундестагу все дуже неоднорідно, але є люди, які не просто підтримують Україну, але які говорять саме ті речі, які от ми для себе в останній час формулювали, і, знаєте, це так відсотків на 99 відлунює абсолютно чітко тут. Тобто є люди і тут, яким нічого не треба пояснювати, вони на нашому боці, і вони дуже правильно все розуміють. І, власне, ось ця людина,
віце-президентка Бундестагу, вона зараз робить дуже багато для того, щоб наш оркестр міг мати репетиційну базу в Німеччині, і щоб ми якийсь час мали тут резиденцію задля того, щоб грати у Німеччині, також їздити в інші країни і популяризувати українську музику. І хочу сказати, що майже на кожному концерті у нас є представники, це або бургомістри, або теж найвищі керівні ланки, як окремих міст, так і закладів, де ми виступаємо. І ми з ними постійно спілкуємося про ситуацію в Україні. Вони чують наші голоси, ми говоримо різними мовами, що для них важливо. Наш диригент Луїджі Баджеро чудово спілкується німецькою. І ну, ми себе показуємо як культурних, освічених європейців. І мені здається, що це викликає величезну симпатію. Чи мали ви можливість зараз, або може у вас є такі плани, чи вже є такі можливості, пограти з європейськими диригентами, можливо, з знаковими, впливовими європейськими диригентами, які могли би також підняти свій голос якби в принаймні гуманітарній чи інформаційній підтримці України. Пане Юрію, ви мене це зняли з язика, бо я, власне, найближчим часом, от якщо або, скажімо, коли у нас буде ця резиденція, я маю надію, що вже найближчим часом вона вирішиться, у нас буде своє приміщення. Ми хочемо розпочати постійну співпрацю з відомими європейськими диригентами і так само з європейськими оркестрами, які самі вже висловлюють підтримку і пишуть нам. Зокрема, від Берлінської філармонії та від Лондонського симфонічного оркестру ми весь час отримуємо повідомлення і пропозиції допомоги як нашому оркестру, так і українській музиці в цілому. Хочу сказати, що, наприклад, Лондонський симфонічний оркестр, який є оркестром номер один, ну, одним з найкращих оркестрів у світі, вони вже не тільки виконали кілька таких творів сучасних українських композиторів, але й зробили замовлення українським композиторам, намагаючись їх підтримати. І не буду говорити кому, щоб не було заздрощів, але хочу сказати, що, наприклад, замовлення у 25 тисяч євро для українського композитора є чимось нечуваним, тому що ми не звикли до таких пропозицій. Але, власне, це є не лише підтримка, це є бажання мати гарний твір українського автора в своєму репертуарі. Я так розумію, що 25 тисяч – це, напевно, повний симфонічний твір, можливо, це симфонія або щось таке, тому що це великий твір. Так, ми побачимо, що саме це буде. Тобто я не розкриваю поки карти, я просто знаю, що це замовлення є, я на нього дуже чекаю. Це дуже важливий шлях так само для наших українських композиторів, для їхньої інтеграції в європейське суспільство і для можливість виконання європейськими колективами. Це те, власне, про що марили наші композитори. Зараз є такий шанс і я переконана, що у найближчі роки ця співпраця лише посилиться. Часто є практика, особливо великими реномованими філармоніями, замовляти оркестру якийсь твір конкретний в концертну програму. Чи були у вас такі замовлення, що ви виконали затвори? Я би сказала, що цим займається все ж таки концертна агенція, і вони домовляються, власне, з залами переважно. Зараз у нас карт-бланш, нам дозволяють грати те, що хочемо ми. Програму майже 100% вибираємо ми, є лише там можливі зауваження, але загалом
Ну, я маю надію, що ми не погану програму все-таки вибираємо, вибираємо її правильно, але нам дають можливість грати все, що ми хочемо. Єдине, бувають, звісно, прохання такого роду, що якщо, там, скажімо, це Польща і в цьому залі є чудовий соліст, то він, наприклад, хоче показати свою солідарність з Україною, таким чином зігравши спільно твір. От тоді ми, власне, йдемо на зустріч, домовляємося про виконання певного твору, але так, щоб він не зашкодив нашій основній програмі. Я, насправді, коли дивлюся на музичне життя сучасної Європи, мені дуже часто впадає в очі Чайковський, перепрошую, український прапор на фоні афіші з Чайковським. Я бачив таких, ну, напевно, десятки. Вас ще не просили в Німеччині пограти Чайковського? Ну, у нас, власне, є через це проблеми. Нам багаторазово доводиться пояснювати, чому ми не хочемо це грати. І тут, власне, шкодить дуже сильно і сама українська ситуація. Тому що, наскільки мені відомо, в Україні серед, здається, 6 вишів, 4 музичних вишів, 4 носять імена російських композиторів. І поки що не йдеться про їх перейменування, на жаль. В тому числі і Національна музична академія імені Петра Ілліча Чайковського. Вона продовжує не лише себе так іменувати, вона підкреслює це ім'я. І поки що про зміни не просто не йдеться, а є така конфронтація між якоюсь прогресивною частиною української спільноти і тими викладачами, які хочуть змінити ситуацію. Як я розумію, студенти майже всі за перейменування академії, але керівництво нічого не збирається робити для того, щоб це перейменувати. То, власне, коли в Україні немає такого консенсусу, то що говорити про закордон, на жаль. І, власне, ми настільки довго намагалися втягнути на Чайковського вишиванку, розказати про те, який він наш, що в нього і корені козацькі, і про те, що він пів творчого життя провів в Україні, що, в принципі, близько до правди. Він дійсно тут дуже багато всього написав в Україні. Але ось цей момент імперськості Чайковського, він нам зараз дуже-дуже шкодить. Пані Любов, в нас є питання з ефіру. Так. Отже, як комунікувати з внутрішньою професійною аудиторією щодо недоцільності виконання творів російських композиторів у співпраці із у співпраці з російськими композиторами? Перш за все, це стосується музикантів, які продовжують брати акціях та концертах із сумнівним лозунгом «За мир» спільно з російськими музикантами. І відмовляються вилучати з репертуару твори російських композиторів і старшого покоління викладачів вищих навчальних закладів, які продовжують виховувати молодих музикантів на заїждженому в лапках репертуарі, що складається з Глінки, Рахманінова і так далі. І категорично нехтують українськими композиторами, особливо сучасними. Питання від Аліни Плахтієнко. Що би ви відповіли? На жаль, це довга розмова. Тобто, якщо для людей навіть повномасштабне російське вторгнення не є відповіддю на ці запитання, то просто так одним словом переконати їх, ну, не вийде. Це той самий сум за прекрасними радянськими часами, за Лінінградською школою. Чи я коли навчалася у нульові роки в музичній академії, то розмов про те, наскільки Лінінградська школа нас врятує, і взагалі перед російською освітою ця шана була величезною, і вона, на жаль, так просто нікуди не поділася. Люди не змінилися.
Але люди не змінилися багато в чому через те, що сама музична ситуація в Україні зараз дуже законсервована. Її треба змінювати радикально. Не можуть одні ті самі люди 30-40 років викладати в одному виші, сидіти в одному тому ж самому оркестрі і управляти ним, керувати оперною установою теж десятиліттями. Це все призводить, на жаль, до взагалі відсутності якогось руху всередині, до інертності і до небажання чути голос суспільства. А суспільство, мені здається, в цій ситуації це єдине, що може серйозно вплинути і змінити це положення, бо якщо в музичних академіях ректори не прислухаються до того, що говорять студенти, не прислухаються до їхніх рішучих заяв, до їхніх дописів у пресі, до їхніх навіть виходів перед керівництвом з гаслами, то ну, щось треба змінювати в самій системі, яка працює неналежно. І в мене, як у людини, яка зараз працює з великою кількістю молодих музикантів, є дуже хороше відчуття, тому що те, що я бачу в нашому оркестрі, де, я би сказала, дві третини зараз музикантів – це молоді діячі. Їм не треба пояснювати, чому ми не хочемо грати Чайковського. Навпаки, вони приходять до нас, запитують про це, і запитують, зокрема, про те, чи йдуть гроші від пожертв, які ми отримуємо на концерти, бо ми тут як волонтери зараз весь цей час працюємо, чи йдуть гроші на підтримку українців та ЗСУ. І ми, власне, за все, що ми тут робимо, ми мусимо звітувати перед ними. І це я вважаю правильно. Люба, у мене питання щодо того, як балет перетворюється в політику. Бо коли німецька класична музика в 19 столітті використовувалася якби елітарними машинами, це є одна історія. Коли почався якби демократична епоха, були зовсім інші символи, були інші композитори, такі ж німці, так, які були модернізаторами, які протистояли і розвивали якби дух демократії. Зараз ми пройшли кінець 20-го століття, зараз є 21-ше століття. Виглядає на те, що використання Росією історично здобутків своєї культури, в тому числі високої культури, які отримали визнання на Заході незалежно від імперської чи радянської, чи тепер сучасної російської культури, є просто неймовірно ефективне. Чи можна вас попросити якийсь коротке ваше розуміння, чи короткий екскурс, як Чайковський, а конкретно його «Лебедине озеро» перетворилося просто в якби такий наратив жаху, наратив, коли він звучить, я це пам'ятаю з своїх юнацьких років. Вперше я це ці мурашки по спині в мене побігли, коли було ГКЧП, і дуже довго звучало «Лебедине озеро» по всіх каналах і нічого іншого. І ми всі розуміли, відбувається просто якась жесть. Тобто щось жахливе відбувається. Як це відбувалося? В чому символіка якби цього «Лебединого озера» і бідного цього Чайковського тепер? Вибачте за моє довжелезне питання. Ні, питання чудове, і головне, що ви вже на якісь такі важливі акценти розставили.
Ні, просто це продовжує відбуватися зараз. Ми бачимо цей наратив досі, і ми бачимо, наскільки ефективно він працює. Чудовий, геніальний, трагічний, потойбічний твір. Чайковський приїздив у 1876 році, якщо не помиляюся, сюди, в Німеччину, в Баварію, зустрітися з Людвігом II у його резиденції Нойшванштайн. Це неподалік від того місця, де я знаходжуся зараз, і півроку тому ми грали там концерт, а також Трістана та Ізольду з видом на цей замок у концертному залі, який стояв в інший бік озера. Чайковський приїхав нібито на 4 дні до Людвіга II. Людвіг II помре за 10 років. Як Людвіга II, так і Чайковського, власне, підозрювали в гомосексуальних зв'язках. Чайковський дуже симпатизував королю, це було відчутно. До того ж, він бачив, якою пошаною користується Вагнер, і дуже хотів затьмарити Вагнера. Тобто він неодноразово казав Людвігу, що, скажімо, теж кільце Нібелунгів він би розкрив краще через свою музику. І ось Людвіг розповів йому про легенду щодо Лебединого озера. Там дійсно знаходиться Швамзеє, Лебедине озеро в буквальному перекладі, поруч з цим замком. Тобто це таке невеличке озеро посеред Альп, посеред дивовижної краси. Озеро абсолютно тихе. І на Чайковського вправило, думаю, що враження навіть не саме озеро, а оця зустріч з Людвігом II. І мені здається, що принц Зігфрид, головний персонаж цього балету, це є уособлення Людвіга. І уособлення, власне, того, як Людвіг зазирав у потойбіччя і шукав священний Грааль, бо вважалося, що священний Грааль десь там поруч, от поруч якраз або всередині цієї резиденції, його потім там шукали. Чайковський закінчив цей балет у поминальний тиждень перед Великоднем, що цікаво, з думками про смерть. І оцей подих смерті дуже відчутний в балеті. Причому здається, що композитор настільки от заграє і зазирає у те потойбіччя, що до сьогодні балет працює як така звістка про смерть. Можу сказати, що за життя Чайковського цей балет не мав особливого успіху. І потім через його таку аристократичну підкреслену спрямованість у радянський час, в 20-ті роки, до нього не дуже прихильно ставилися. Але потім виявилося, що ось музика Чайковського, вона настільки зрозуміла, вона настільки, так би мовити, популярна і масова, щира, доступна, що Лебедине озеро вирішили зробити таким символом Росії. Навіть відкрили в ньому національний героїзм. Не знаю, де він там знаходився, але десь його там відшукали. Але найбільше, мені здається, що цей балет демонстрував так звану загадковість російської душі, тому що там все загадкове, це от про той світ. І коли його почали виконувати в Радянському Союзі, мені здається, що це таке було не співпадіння, цей образ жінки-годувальниці, великої могутньої жінки з великим бюстом і тонесенькі балерини, які були абсолютним антиподом цього символу, воно вкладалося в російські свідомості, як взагалі вкладаються в ній усі культурні протиріччя. От, тобто це лише підсилювало цю загадковість руської душі. Я читала інтерв'ю з Маєю Плисецькою,
яка з 1947 року по 1977 рік станцювала партію Одети або Оделії, бо там одна танцівниця танцює обидві партії, більше ніж 800 разів. І вона говорила про те, що під час Хрущовської відлиги усіх керівників, усіх глав іноземних держав Леонід Хрущов особисто водив на Лебедине озеро. І Хрущов говорив їй про те, що коли він подумає про те, що знову ввечері йти на Лебедине, то у нього аж нудота до горла підступає, тому що потім вночі білі пачки йому сняться разом з танком. Якщо він про це говорив, то це от поєднання двох цих культур, танків і пачок, воно вже тоді для нього було очевидним. І ми знаємо про смерть Брежнєва, про те, як це відбулося у 1982 році, коли по всіх каналах, яких було, скажімо чесно, не так багато, але замість традиційного там концерту до Дня міліції, здається, почали крутити Лебедине озеро ввечері. І хоча ніяких офіційних заяв не було, вся країна напружилася і, власне, здогадалася, що сталося. Вже наступного дня про це доповіли. І з того моменту Лебедине озеро перетворилося на так звані позивні смерті. Андропов помирав під Лебедине озеро, Черненко, смерть Черненка так само супроводжувалася Лебединим озером. Ну і найголовніше – це три дні путчу, де, власне, ці пачки і танки вже зустрілися безпосередньо. Тобто три дні плескалося в ефірах усіх каналів зранку до вечора. Це Лебедине озеро, і відчуття інфернального жаху було абсолютне. І сьогодні, коли ми бачимо російський балет, те, що відбувається з цією музикою, мені здається, що оце Лебедине озеро, воно сьогодні насправді виглядає як погроза. Ну, в тому сенсі, що, типу, будете ви всі на глибинах нашого озера, якщо не будете жити так, як ми хочемо. Якщо, скажімо, ми от бачимо в цих пропагандистських проєктах там Шостаковича музику, нам дуже зрозуміло, про що це там. Діди воювали, та, можемо повторити, ви нам відповідаєте за блокадний Ленінград і таке інше. Бо сьому симфонію, яку там грають постійно і на руїнах в Цхінвалі, і в Пальмірі, Єргієв це возить усюди. І просто дивно дивитися, як західний світ, наприклад, це не усвідомлює, ставить Чайковського як символ протидії режиму, коли цей сам режим використовує ті самі твори для того, щоб вибілити свою біографію, для того, щоб показати, так би мовити, за ким правда. Та? Ну, тобто це от така процедура. То з Чайковським, мені здається, що це все вкладається в російські наративи. На зразок все не так однозначно, все сложно, правди нет як такої. Оце от все про музику Чайковського, тому що особливо Лебедине озеро, його можна трактувати будь-як. Хочеш символікою, хочеш більш реалістично, але так чи інакше вона про неоднозначність. І от мене це, власне, мені дуже хвилює цей момент, тому що мені здається, що вона просто навіть у відриві від пропагандистських атак російської культури, вона завжди про цю неоднозначність. Ви сказали про Чайковського у вишиванці. В нас в ефірі є питання, яке з цим перехрещується. А чому не ставити питання таким чином, що якщо ми 300 років були складовою Російської імперії, то і всі її надбання такі ж наші, як і росіян? Чому ми маємо віддавати їм ще й умовного Чайковського? Ну, або цілком реального Чайковського. Ну, з Гоголем складніше, але
ваша реакція на Чайковського? Чи можна його українізувати і чи є сенс? Хіба у нас немає достатньо дуже крутих модерних композиторів? Добре, в нас не було великої елітарної музики в 19 столітті. Так це ж чудово, що її не було. В нас зараз вона може бути. Ну, тобто імперія, ти підтримувала або не підтримувала масу елітарних композиторів. Велика держава, ти робила своїх великими представниками в світі. Дорога Україна чи дороге українське суспільство, ти маєш фантастичну кількість дуже потужних, сучасних, і складних, і більш і простіших композиторів, яких ти можеш підтримувати, і які ще напишуть, якщо ти їм будеш якимось чином допомагати, чи принаймні промоції їм, якісь бустери, якісь перші шанси промоції давати. Якщо в нас не було чогось у 18-му чи 19-му столітті, це насправді великий шанс, тому що в нас це може з'явитися зараз. І насправді, якщо ми оглянемося, ну Станкович ще живий. Слухайте, і він не тільки Станкович, не тільки одним Станковичем. Є багато 40-річних, 45-річних. В чому тут проблема? Мені здається, проблема в тому, що Чайковський, він така, це дуже велика фігура. І ця фігура була доведена в радянський час до абсолюту, як і інші фігури. Тобто, як фігура вождя, вона могла бути там поодинока. Як фігура Ріхтера, Ріхтер, безумовно, був неймовірним виконавцем, але окрім Ріхтера були інші виконавці, але мав бути лише один. Так само з Чайковським. Чайковський, власне, стверджувався як персона номер один. Це таке божество російської і тоді радянської музики. І я, згадуючи свої шкільні роки у 80-ті, коли я ходила до музичної школи, я пам'ятаю, що коли ти говорив комусь про те, що, можливо, Чайковський не номер один, можливо, є хтось більш цікавіший за нього, то це виглядало як святотатство. Тобто ти відчував, що ти відчував цей конфлікт, і ти відчував, наскільки різкі важкі речі ти говориш. Я би сказала, що це от питання з Чайковським, воно пов'язано з тим, що ми погано знаємо нашу культуру, і ми її не любимо. От, тому що Чайковського дуже просто любити. Його мелодії, перепрошую, які ми насправді дуже добре знаємо, і які ми повторюємо. В цьому хочеться купатися, цьому хочеться віддаватися. І я, власне, знаю безліч праць, присвячених питанню Чайковського та України, в тому числі виходили величезні музикознавчі збірки, і не одна. Я сама займалася цим питанням, мені це було дуже цікаво, і я, власне, підтримувала думку про те, що треба, так би мовити, привласнити якусь частку Чайковського, не кажу, що повністю, але собі. Бо він був і наш так само, як і з Прокоф'євим. Бо він народився на Донбасі, бо він писав про степ і про скіфів, і відчував себе скіфом, як він казав, степним хлопчиком. Проблема зараз у тому, що конкретно в цей період ми, говорячи про композиторів, які поєднують нас з імперією, які належали і нам, і Росії, і нам, і Російській імперії, ми цим, на жаль, не підсилюємо себе, а навпаки, ми показуємо оцю спільність історії і показуємо ті наративи, які нам зараз дуже, взагалі не бажано акцентувати. Тому я би сказала про те, що хочете любити Чайковського, хочете говорити там про його українськість,
будь ласка, в вузькому колі це все дозволено. Але пам'ятайте про те, що це все, на жаль, сьогодні зброя. І це зброя, яку дуже добре опанував наш ворог. І якщо ворог опанував це, і він працював з цим десятиліттями, то він вміє це робити краще за нас, на жаль. Довести сьогодні там українськість Чайковського або Прокоф'єва в очах світової спільноти нам буде дуже важко. А от за рахунок таких акцій, чи за рахунок виконання Чайковського і Прокоф'єва, Стравінського так само, до речі, теж українське коріння, і теж живу з Телузі, і теж фестивалі мені Стравінського, і теж мені є що розказати, чому він взяв багато від нас, і що, власне, він від нас взяв. Тобто оці от три такі гігантські фігури. Але сьогодні, на жаль, це все говорить на користь того, що ми з Росією є одна культура, і от цього треба позбутися. Чи правильно я розумію, що в світовій історії 20-го століття, особливо другої половини 20-го століття, конкретно щодо німецьких композиторів, вже було таке консилювання? Є композитори, які не виконуються, скажімо, в єврейських суспільствах чи спільнотах, наприклад, які не виконуються в Ізраїлі, на які не ходять євреї, які не виконуються в єврейських спільнотах, так, в єврейські якісь символічні дати і так далі. І це стосується там і Ріхарда Штрауса, і інших композиторів. Чи можна було би використати якби ці аргументи як аналогічні для того, щоб могти пояснити, скажімо, в Німеччині, у чому в Україні є для українців є проблема не просто з Чайковським, а як мінімум, коли на Чайковського ставлять російський оркестр з українським солістом і намагаються на фігурі Чайковського, скажімо, поєднати? Я думаю, що, на жаль, ні. Принаймні, ті спроби, які я бачила, сама не намагалася це зробити, але я бачила такі спроби, вони не працювали. Німці в цьому випадку відповідають, але ж це не середина 20-го століття, пройшло багато часу. І пояснити німцям, що російське суспільство зараз, воно навіть не в середині 20-го століття знаходиться, що це середньовіччя. І, власне, взагалі мова про якийсь жахливий стан, те, що ми бачимо, те, про що ми читаємо. І я так розумію, що ці новини про просто повний занепад так званої глубинки і про те, що відбувається там десь в Бурятії, вони просто не доходять до німецького бюргера, який, власне, хоче читати про Чайковського черговий раз, а не про ось такі речі. Ну і взагалі, в принципі, Європа і Німеччина, Західна Європа, Німеччина – це країни, де все гаразд, все добре, і сповідати якісь жахіття, а тим більше жалітися, тут не можна, ти не знайдеш ніякої підтримки. Оця от теза про Вагнера, скажімо, якого не грають в Ізраїлі, вона не працює. Я, в принципі, вважаю, що вона і не пояснює те, що відбувається у нас. Тому що іменем Вагнера не називали кожну консерваторію в Ізраїлі. Пам'ятник Вагнеру не стояв там у кожному великому місті Ізраїля. Та? Не було насадження Вагнера, яке б принижувало, скажімо, ізраїльську культуру. Це все те, що відбувалося у нас. Тобто Чайковський же ж не просто був там геніальним композитором. Це був композитор, біля якого не можна було поставити іншого вітчизняного композитора. Бо ну, це вершина. Та? Не може нічого бути подібного Чайковському.
І це сидить у нас настільки глибоко в мізках, що ми самі сьогодні зараз це не можемо відфільтрувати, але ми знаходимося в тому замилуванні Чайковським до сьогодні. І от відійти від цього, від того, що є певні ідоли, навіть якщо Чайковський настільки прекрасний, мені здається, що це теж правильний шлях декомунізації. Бо, власне, комунізм, він тісно пов'язаний саме з ідолами, це ідолопоклонство. І, на жаль, Чайковський сьогодні, в тому вигляді, в якому він є в наших головах, він нам дістався у спадок саме від радянського режиму. Львов, дякую вам дуже за розмову. Гарної вам співпраці з німецькими диригентами. Гарних вам замовлень на продовження туру, на інші, ну, на інші концерти. І дякую вам дуже за Чайковського. Дякую. Так, дякую. І запрошуємо вас, дорогі глядачі, слухачі, переглядати потім це відео. Будь ласка, поширюйте його також, якщо вам сподобалося. Кожне наше відео наступного дня з'являється також на нашому YouTube-каналі. І ми продовжуємо свій проект «Знаки часу» і виходимо щопонеділка і щочетвера в 8-й годині.